Чернігіводоканал готує низку заходів, що мають сприяти зменшенню заборгованості за комунальні платежі, зокрема за воду та водовідведення. Адже на початок літа борги населення по цьому підприємству становлять понад 40 мільйонів гривень. Пропозиції, впровадження яких системно вплине на зменшення заборгованості за житлово-комунальні послуги, при тому в цілому по всій системі житлово-комунального господарства. Вирішили попрацювати з категоріями населення неплатниками, які залежать від міської влади. По деяких програмах міських ми фінансуємо людей, але ми не перевіряємо при цьому заборгованості за комунальні послуги. Першими, з кого стягуватимуть борги, стануть жителі неприватизованого житла. Його можна буде приватизувати, лише заплативши те, що винен. Далі під загрозою – виплати за народження дитини. Внесення змін до програми підтримки народжуваності у місті Чернігові на 2017-2022 роки. Пропонується за заявою отримувача допомоги перераховувати на погашення заборгованості надавачам послуг, якщо така існує. Наступне буде створена система кадрового обліку працівників усіх структурних підрозділів міської ради, що дасть змогу визначити тих, хто не сплачує. Не секрет, що і працівники, які працюють в системі Чернігівської міської ради, багато з них також мають заборгованість за житлово-комунальні послуги. Її треба детально вивчати, аналізувати і спробувати все-таки проводити якісь бесіди. Далі Чернігівводоканал хоче отримати доступ до бази реєстрації ЦНАПу. Ми отримаємо об'єктивне нарахування за житлово-комунальні послуги, яке проводиться за кількістю прописаних осіб. Наразі всі ноу-хау вже у процесі впровадження. Воно вже зараз впроваджується на стадії впровадження і змін процедур. Загалом серед планів міської влади – надавати підтримку лише тим сім'ям, які вчасно платять за комунальні послуги.